«З вірою в перемогу» – така назва виставки, що об'єднала вихованців позашкілля Закарпаття. У атріумі «Ова краю» представили свої роботи та творчі здобутки майже два десятка закладів позашкільної освіти регіону. Якраз патріотичні такі речі, такі заходи, вони дуже важливі. Тому що протягом року це ж виставка умільців, наших молодих вихованців. Зараз в період такий важкий морально. Ми мусимо заповнювати таку складову ніжку, таку десь віддушину. І це, ну, хороша річ. Майже 8 сотень експонатів на виставці, чимало присвячені військово-патріотичному напрямку. У них – війна очима дітей. Робота нашого відділу спрямована на виховання наших дітей, гуртківців, у дусі патріотизму, любові до України. Все, що стосується військової справи, тут представлено, і це всі діючі експонати надані нам батьками, бабусями, дідусями, нашими колегами, які мають пряме відношення тепер до військової ситуації. У одній із експозицій представлений музей «Світлиця». Функціонує при Падіюні вже три десятки років для збереження культури та історії Закарпаття. Рушники, ми представили народне вбрання з різних районів Закарпатської області. Дуже цікавий елемент гайдка, який колисали дитину, як зараз так теж підперезлюється, то тоді теж так жінки наші робили. Також тут представлені, ви можете побачити, різні елементи побуту. Тут також ви можете там далі побачити, є замки церкви Закарпаття. Це виготовляється на гуртку «Майстер Хобі». Також відтворюють ретро-зброю, рицарів та державні нагороди України. Такі макети ви можете побачити, вони ніби як справжні, але в макетах. Бачите ремесла, ткацтво, прядіння, ковальство, млин та як йшли на ринок люди продавати свої різні речі, які вони виготовляли. Окрема увага великодній тематиці, також туризму, науці, а ще художньо-естетичний та інші напрями. Виставка різнопланова, показує, яка талановита молодь на Закарпатті. Це виставка про наше майбутнє, тому що наші дітки, вони це ті діти, ті люди, які будуть будувати нашу Україну. І якщо сьогодні вони розмальовують її яскравими фарбами, то вони розмалюють її і зроблять її щасливою, гарною і в майбутньому. Тому наше завдання, як позашкільників сьогодні, зробити так, щоб наші діти відчували себе щасливими кожного дня. І саме цим ми і займаємося. Світлана Галущина каже, сьогодні діти пишуть, малюють, творять, а завтра будуватимуть наші міста. Адже у позашкіллі проявляються таланти підростаючого покоління, які потім переростають у майбутню професію.